Через необережність спалахнув будинок на Лисянщині. Власники домогосподарства прибирали територію, втім через сильний вітер полум'я занесло на житло. Вогонь вчасно ліквідували надзвичайники, надвірну споруду врятували оперативники на Шполянщині. Такі пожежі через необережне спалювання трави сталися ще у декількох районах Черкащини. З десяток разів ДСНСівці виїжджали на виклики, пов'язані із сухими пожежами.